У Краматорську 5 липня відбувся автопробіг до Дня визволення міста. Саме цього дня 2014 року українські військові увійшли до Краматорська і над містом знов замайорів державний прапор. Замість традиційної ходи цю дату вирішили вшанувати саме автопробігом під назвою «Дякуємо визволителям від російських окупантів». На жаль, сьогодні ми не можемо провести ходу, але взагалі всім містом ми можемо проїхатись і показати Україні, що що Краматорськ – це Україна. І Донбас завжди Україна. Після того, як учасники акції зібралися біля літака о 18:00, автоколона з близько 40 автомобілей рушила містом. Відвідали учасники також меморіал між Краматорськом та Слов'янськом, де вшанували загиблих. А скінчилася акція коло пам'ятника Тарасу Шевченко. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!